вас есть что-то запрещенное? Нет, ножи, кастеты, телескопические дубинки, пистолеты? Нет у меня ничего. 34 статья. Поверхнева перевірка. Читаем. Поверхнева перевірка, оперативный полицейский захист, есть действительно визуального... Переслідування тривало недовго. Іноземець 46 років пересувався центром Одеси із зарядженою зброєю. Правоохоронці затримали жителя однієї з країн Закавказя на вулиці Пастера та викликали на місце слідчо-оперативну групу. Пістолет невідомого походження вилучили, а чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі кваліфікували дану подію за частиною першої статті з 263 Кримінального кодексу України за скоєне зловмиснику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.